Я понял. Три хвилини? Стій тут. Зараз буде взрив. Дивись на море, зараз буде взрив. А там, де димить, дим дійде, там буде взрив зараз. Стій. Зараз все буде, подивися. Зараз можна буде, зараз взорветься і можна буде. Зараз все буде. Там, де димок іде. Бачиш, де на морі димок іде? Там зараз буде взрив. Ооооо!